Доброго дня. Хотів би повідомити наступне. Якщо людина має мету і вона до неї йде, вона досягає певного результату. І тому політичні перегони – це не привід для того, щоб не запроваджувати новітні позитивні інновації на конкретній взятій території. Сьогодні відбулася значна подія, приємна подія. Вперше в історії України орган місцевого самоврядування, який я очолюю, уклав соціальну угоду з найвідомішою клінікою, яка спеціалізується на лікуванні онкологічних захворювань. Це клініка доктора Спіженка. Це клініка єдина в Україні, в якій знаходиться кіберніж. Це такий прилад, який є останнім словом в медицині в плані лікування онкозахворювань. За соціальною домовленістю між органом місцевого самоврядування та клінікою Спіженко кожен член територіальної громади, а це 2500 осіб, може вільно, безперешкодно і найголовніше – безкоштовно пройти повне обстеження на предмет онкозахворювань. Тобто, за попередньою заявою члена територіальної громади ми зв'язуємося з цією клінікою, визначаємо час, місце та дату і направляємо людину туди. Да, для цього прийдеться з'їздити в Київ, але у всьому цивілізованому світі діагностика стоїть на першому місці. Такі заболівання, такі захворювання, вибачаюсь, лікуються дуже вдало, якщо вони своєчасно продіагностовані. Це перша перемога. Ця угода має бути ратифікована на найближчій сесії сільської ради. Потім оприлюднена в засобах масової інформації, в друкованих ЗМІ, і після цього набере законної сили. Це перший етап. Далі буде другий і третій етап. Я обіцяю, що це буде дуже цікаво. Я продовжую свої конституційні експерименти на рівні локального ком'юніті і роблю все, щоб життя простих українців було більш якісним. Інколи я задаю собі питання, на що це мені потрібно? Насправді, я собі все вже довів. Але, як я вже зазначав, мною рухає егоїзм. Я хочу жити в комфортному населеному пункті, в комфортній країні. Я створюю ці умови. І ви знаєте, було дуже приємно спілкуватися з людьми, вони чують цю ідею, спочатку не розуміють, беруть паузу, потім запитують, на що це вам потрібно, а потім розуміють свою соціальну відповідальність, її розумію я, її розуміють люди, які готові надавати допомогу. І з цього виграє кінцевий споживач, тобто пересічні українці, звичайні люди, про яких не дбає держава. Весь цивілізований світ, насправді, 2 рази на рік проходить діагностику з приводу онкологічних захворювань, так званий чек-ап. Але українці, на жаль, ще далекі від цього. Тому що от ми живемо, як живемо. І краще не знати, є в тебе щось чи не є, тому що навіть відомі співаки та артисти збирають гроші на лікування себе та своїх дітей, не маючи змоги заплатити за лікування. Але слід змінюватись самостійно. Є елементи страхування. І я нагадаю, що Єлизаветівська сільська рада розпочала з того, що практично всіх школярів місцевої школи застрахувала в режимі 24/7 з виплатою до 100 тисяч гривень на 10 найпоширеніших захворювань дитячих та на будь-який травматизм. І от розуміючи свою відповідальність, ми шукали найкращу клініку, найякісніше лікування в Україні. І ми його знайшли. Я хочу мати гарний кінцевий результат. Тому я звертаюсь до професіоналів. І я хочу сказати, що ці такі інновації, які сьогодні виглядають дуже дивно і водночас позитивно, в дуже короткий проміжок часу стануть нормою, якщо ми дійсно хочемо змінюватись. Україна, ми кажемо, це Європа. Європа починається з тебе. Нормальне відношення до людей з конкретним результатом буде давати нову надію і новий погляд на сучасну систему управління.
Це все, що я хотів би сказати, і хочу сказати, якщо ми не боремося, якщо ми не пробуємо вирішувати ті проблеми, які сьогодні є, вони самі не вирішаться. Пробуйте. Сьогодні час великих можливостей. Хоча зневіра домінує сьогодні в українському просторі, нас намагаються перемкнути суто на політичні якісь моменти, потім нас намагаються залякувати за допомогою підконтрольних олігархам ЗМІ, приключати, що не про що не думайте, не задавайте зайвих питань, бо Путін нападе. Я вам ще раз хочу сказати, майбутнє українців знаходиться в руках самих українців. І я своїм прикладом доводжу, що все може змінюватись, і воно обов'язково буде змінюватись на краще, тому що українці стомилися від негативу.